Дивіться у випуску. По 200 тисяч гривень Кабмін виділить допомогу родинам загиблих українців в авіакатастрофі в Ірані. 200 тисяч кожної сім'ї, і ми розраховуємо на те, що вже там протягом тижня вони будуть виплачені. Евакуювали через погіршення самопочуття дітей. У 115-й школі розпилили газовий балончик. Спочатку не зрозуміла, що це. Почала панікувати та в горлі кашляти почала. Вискочила прямісінько під колеса неподалік Кривого Рогу. Газель насмерть збила пішохода. І ось він результат. На асфальті скривавлене тіло загиблої, а на вантажній газелі численні пошкодження кузова та розбите лобове скло. Подробиці далі. Вітаю вас. Ви дивитесь новини на Першому міському. В студії працює Владислав Новіков. І розпочинаємо прямо зараз. По 200 тисяч гривень кожній сім'ї Кабмін виділить матеріальну допомогу родинам загиблих українців в авіакатастрофі в Ірані. Виплати надійдуть з резервного держфонду. Вони будуть одноразові, а їх отримують 11 сімей. Крім цього, уряд також наполягатиме на компенсації від іранської влади. Нагадаю, 8 січня борт українського авіаперевізника був підбитий ракетою, яку помилково випустили іранські силовики. 176 людей загинуло, з них 11 українців. Сьогодні ми приймемо рішення про виплату 200 тисяч кожній сім'ї, і ми розраховуємо на те, що вже там протягом тижня вони будуть виплачені. Доходи членів уряду будуть відкритими та опублікуватимуться щомісячно. Про це заявив міністр Кабміну Дмитро Дубілет. Дані про нараховану зарплату та досягнення в роботі топ-посадовців розміщуватимуться на офіційному сайті уряду. На такий крок Кабмін пішов після скандалу з доходами певних міністрів. Нагадаю, виплати очільника Мінкультури та його заступників за грудень сягали від 100 до 400 тисяч гривень. Однак в уряді наголосили, що це були нарахування за декілька місяців, а середній дохід міністрів варіюється від 40 до 80 тисяч. Наприклад, якщо подивитись на пана Бородянського, міністр культури, у нього в грудні був 91 тисяч доход, але знову ж таки, якщо подивитись за 4 місяці, то в нього середня сума вийшла майже 37 тисяч 800. Тобто це важливо на це зважати, тому що коли дивишся на ці суми в ізоляції за результатами грудня, повторюсь, сума здається набагато більша, ніж вона була насправді. Не тільки совістю, а й грошима. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про штрафи для кнопкодавів. Відтепер депутатів, які умисно голосують за своїх колег-парламентарів, очікує штраф. Сума стягнення складатиме до 85 тисяч гривень. Про це повідомили у прес-службі Офісу президента. Зазначу, відтепер апарат Верховної Ради повинен забезпечити відеофіксацію пленарних засідань, аби контролювати хід голосування. Якщо факт порушення цього процесу матиме місце бути, справою займатиметься Державне бюро розслідувань. Проте, хто контролюватиме депутатів та у разі порушення штрафуватиме їх, поки невідомо. Газова атака в учбовому закладі. У 115-й школі розпилили газовий балончик. Через це двом дітям стало зле, не обійшлося без допомоги медиків. Інцидент трапився 15 січня, близько 11 години дня. Саме в цей час учні почали скаржитись на сльозоточивість та кашель. В результаті усіх учасників учбового процесу довелося евакуювати. Хто це зробив і як почувають себе постраждалі діти, дізнавалась Олена Трунова. Година дня у 115-й школі евакуюють більше 600 людей. Це як діти, так і вчителі. А почалось усе зі скарг школярів на погане самопочуття. Сльози, точивість та безперебійний кашель стали першим тривожним дзвіночком. Спочатку не зрозуміла, що це. Почала панікувати та в горлі кашляти почала. Зараз я вже не кашлюю, але голова трішки болить.
На погіршення самопочуття діти поскаржились вчительці історії, а вона вже в свою чергу повідомила про це адміністрацію школи. Я зразу, згідно алгоритму дій в надзвичайних ситуаціях, зразу повідомила адміністрацію школи про такі симптоми, які відчувають діти на перерві. І адміністрація вже почала діяти. Директор викликав рятувальників, поліцейських та швидку допомогу. Двом дітям, шестикласнику та восьмикласниці, знадобився окремий огляд лікарів. Проте зараз їхньому здоров'ю нічого не загрожує, розповідає мама дівчинки. Було плохо, йому зараз все хорошо вже. Ви завтра вже повернетесь до школи, так? Ну, думаю, вже так. Да. Ну, ви знаєте, мабуть, я скажу, що більше відповідальність батьків, які дитинок, їх батьків це зробили. Мені здається, це так. З'ясувалось, дітям стало зле через розпилення газового балончику. Речовини, які стали каталізатором погіршення самопочуття дітей, було настільки багато, що вона розповсюджувалася по всій будівлі. Приміщення щогодину довелося провітрювати. Розпилення було саме тут, і газ пішов на другий поверх, рекреацію другого поверху. Як вважаєте, довго розпилювали, раз розійшовся газ по всій школі? На мій погляд, так. Це не було випадковий пшик, це, скоріш за все, було розпилення довге. Той, навіщо розпилив газовий балончик, з'ясовуватимуть правоохоронці. За словами адміністрації, є свідок, який начебто усе бачив. Це дитина з початкових класів. Буцімто заборонений предмет тримали в руках саме хлопці-старшачки, але з ними, так само, як і з очевидцем, директор школи Плотніков спілкуватись не поспішає. І з'ясування усіх обставин відтермінував на інший день. Слідчі дії з нашого боку, з боку поліції, ми знайшли дитину, яка бачила. На жаль, це дитина початкової школи, і вже на момент зараз дитина знаходиться з батьками, і ми зможемо продовжити співбесіду з дитиною вже завтра. Якщо всередині школи трапився інцидент, відповідальність за нього несе адміністрація. Це непохитне правило. Саме директор має створити усі необхідні умови для безпеки дітей, зокрема, забезпечити заклад охороною або хоча б черговим на вході. Нагадаю, 4 вересня схожа ситуація відбулася у 126-й школі, що на 5-му Зарічному. Восьмикласник приніс газовий балончик та, хизувавшись ним перед однолітками, забризкав приміщення газом. Тоді обійшлось без постраждалих. Олена Трунова, Віктор Зубченко, Перший міський. Профспілка працівників силових структур вийшла на пікет. Пройшов він 15 січня біля пам'ятника козаку Рогу. Всього зібралось близько 10 мітингувальників. Люди виступають проти нового законопроекту про працю. Вони певні, що після його ухвалення буцімто роботодавці зможуть звільняти працівників безпричинно і коли завгодно. Обурює їх скасування пункту понаднормових робіт та зменшення розміру доплат за них. Він значно урізає права працівників і залишає працівникам тільки право працювати, а хазяї бізнесу, керівництво буде мати любу можливість уволити цих людей по будь-якій забаганці. Малейше замічання протягом такого-то сроку, там таке інше. Не повинна адміністрація тепер буде сповіщати людей, за що їх увольняють, які до них претензії. Нагадаю, уряд 27 грудня затвердив законопроект про працю. Про це повідомив у Фейсбуці міністр економіки Тимофій Милованов. За його словами, цей законопроект підвищить офіційну зайнятість та рівень зарплат в країні. Вступить він в силу через півроку після розгляду та ухвалення його парламентом. Вискочила на дорогу прямісінько під колеса. У Жовтих Водах вантажна газель насмерть збила пішохода. За словами свідків, нетвереза дівчина з пляшкою пива у руках вибігла на проїзну частину та розмовляла по телефону. Через світло фар зустрічної автівки керманич вантажівки не побачив людину та збив її. Від отриманих травм жінка загинула ще до приїзду швидкої. На місці аварії працювали співробітники Жовтоводського відділу та слідчі обласного управління поліції. З місця події і сюжет Олега Ярмолінського.
Освітлення на вулиці тут, у жовтих водах, лише від проїжджаючих повз автівок. Тож помітити людину, яка перебігає через дорогу, практично неможливо, особливо, якщо додати ще й темний одяг. І ось він результат. На асфальті скривавлене тіло загиблої, а на вантажній газелі численні пошкодження кузова та розбите лобове скло. На дорозі темрява, хоч у вічі стрель. За словами водія, жінка з'явилася перед самісіньким капотом несподівано. Керманич одразу вдарив по гальмах, але було запізно. Та ну вискочила за той машина, ну, що стоїть. І вроді випивши чи що вже. І просто мені під кольоса. Ви намагалися гальмувати? Звісно, а я вже. У поліції вже відкрили кримінальне провадження за фактом смертельної аварії. Слідчий навіть призначив декілька експертиз та експериментів, аби з'ясувати, чи міг водій уникнути зіткнення з пішоходом. Водій автомобіля ГАЗ 51-го року народження здійснив наїзд на пішохода, дівчина 90-го року народження. Дотриманих тілесних ушкоджень, вона загинула на місці. Наразі поліція відкрила кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Призначено проведення відповідних слідчих дій, а саме ряду експертиз та слідчого експерименту, після чого буде вирішена подальша перспектива по даному кримінальному правопорушенню. Від отриманих травм постраждала пішохід, померла ще до приїзду лікарів. Навколо тіла загиблої численні уламки скла, серед них і від пляшки з-під спиртних напоїв. Та от чи дійсно пішохід була нетверезою, стане відомо лише після судово-медичного розтину. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, Перший міський. Пенсіонер отримав опіки. Ввечері 14 січня в Довгинцівському районі сталася пожежа. На вулиці Локомотивна на першому поверсі одного з двоповерхових будинків загорілася квартира. Бити на сполох почали сусіди господаря, бо почули запах диму. Місцеві і допомогли 70-річному пенсіонеру, який знаходився всередині, вийти з оселі. Люди викликали пожежних та швидку. Медики встановили, чоловік отруївся чадним газом та отримав опік потилиці. Проте від госпіталізації постраждалий відмовився. Сусіди зателефонували, сказали, що тут пожар. Ну і що? Поприбігали сюди, син мій, коротше, а тут вже було все згорівше, вже обгоріло. От госпіталізації він відказався, зробили йому там якісь маски, ну, скорої допомоги. Я ще й підписала, бо він не мог, я підписала, що від госпіталізації відказується. Ну, а тепер зараз буде мить, купати і визивати скору допомогу, тому що він задихається, він себе дуже-дуже плохо чувствує. За словами пожежних, причиною загоряння стало коротке замикання в телевізорі. В результаті вогонь знищив домашні речі на площі 3 квадратних метри. Повністю локалізувати пожежу вогнеборцям вдалося менш ніж за півгодини. 14 січня о пів на 10 вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Локомотивна Довгинцівського району. На місце події оперативно направлені рятувальники двох пожежно-рятувальних підрозділів. Під час ліквідації даного займання було встановлено, що вогнем знищено телевізор та частково домашні меблі на загальній площі 3 квадратних метри. І саме через коротке замкнення в телевізорі виникла дана пожежа. Вдруге за тиждень в Кривому Розі в черговий раз невідомі злодії пограбували волонтерську організацію. Йдеться про штаб, який знаходиться в центральному міському районі та належить Криворізькій асоціації учасників бойових дій, учасників АТО. В ньому активісти займаються гуманітарною підтримкою різних добровольчих підрозділів, а також підрозділів Збройних сил України. 15 січня зловмисники відігнули захисну решітку на одному з вікон з тильної сторони будівлі та, вочевидь, проникли на перший поверх. На місці працювали співробітники Криворізького відділу поліції, а також кінологи. Двері не відкриті, все нормально. Ну, вирішив обійти будівлю з заднього двору, подивитися. І я побачив, що виламана решітка і відкрите вікно, зломана рама трошки, і знов таке є проникнення в будівлю. Викликали поліцію. Точний розмір завданих збитків встановлюватиме слідство. Нагадаю, вперше будівлю цієї ж організації обікрали минулого тижня. Тоді винесли необхідні та підготовлені для українських бійців речі. Зокрема, їжу та одяг, які незабаром волонтери мали доправити на фронт до різних підрозділів ЗСУ. І на цьому завершуємо. Для вас в студії працював Владислав Новіков. До нової зустрічі!